Холодницького викликали в ГПУ на голосову експертизу, а він від неї відмовився. Справу проти керівника спеціальної антикорупційної прокуратури порушили за підозрою в розголошенні відомостей до судового розслідування. Його підозрюють також у тиску на свідків. Нещодавно у своєму кабінеті Холодницький на акваріумі з рибками знайшов жучка. Відомо, що в кабінеті антикорупційного прокурора прослуховування організували спільно НАБУ і ГПУ. Що встигли накопати на Холодницького, Олена Лунькова розбиралась. Що вам показати? Де вам тут стояли? Рибки невинні. Чим до акваріум? Не було б в акваріумі, було б десь інде, в годиннику, в лампочці, я там знаю, в дверях, в телевізорі, в Шевченка, от бачите, в портреті, Кобзаря, в Тризубі. Після того, як у кабінеті Холодницького заговорили рибки, сам він наче води в рота набрав. Та нині заслужений юрист на тлі генеральських погонів, отриманих торік від Порошенка, вперше показує журналістам, як і де розпочалися шпигунські ігри. Це було 6 березня. Виявили під час того, як людина, яка займається майкою акваріумів, неадекватно себе поводила. Що саме писали і навіщо? Майже тиждень від офіційних коментарів відмовлялися і генпрокурор, і директор НАБУ, які саме проводили слідчі дії. Першим на ток-шоу «Свобода слова» заговорить Луценко. Дійсно, в відповідності з законодавством, Генеральна прокуратура України разом з Національним антикорупційним бюро проводила слідчі дії, які стосувалися в тому числі і керівника САП пана Холодницького. Минулої п'ятниці обітницю мовчання порушує уже і Ситник. В інтерв'ю «Дзеркало тижня» винуватить Холодницького у геть непривабливих вчинках. Мовляв, і мерові Одеси злив інформацію щодо обшуків, і на підлеглих прокурорів тиснув, і впливати на суддів намагався, та навіть підбивав свідка дати неправдиві покази. Ілюзія єдності антикорупційників розтанула на очах. Того ж дня крапку у стосунках ставить Луценко, попросивши кваліфікаційно-дисциплінарну комісію прокурорів зняти Холодницького з посади. Ніякої підозри ніхто не вручав. Готувався до допиту. Зараз хочу з'ясувати, з якою метою визивають, оскільки формально написано для відібрання зразків голосу. А це вже сьогоднішній ранок. На допити ще при посаді і охоронцях молодий генерал приходить сам, без адвокатів. Спочатку каже про недовіру слідчим і конфлікт інтересів. У мене є сумніви щодо об'єктивності розслідування цього, власне, провадження цим департаментом. Я звертався до генерального прокурора для уникнення конфлікту інтересів, тому що, ще раз наголошую, керівник департаменту є фігурантом у трьох провадженнях, де здійснює процесуальне керівництво САП і, зокрема, щодо незаконного збагачення. Потім винуватить колег у порожніх звинуваченнях. До того ж, мовляв, у Ситника теж бюро у пушку, натякаючи на записи, які виклали в інтернеті півроку тому, де голос, схожий на голос директора НАБУ, зачитує журналістам матеріали резонансних справ. Різниця між керівником САП і директором НАБУ. Директор НАБУ є просто директором НАБУ. Він не є слідчим, він не є детективом. І питання, як, чому він розголошує, дуже гостро стоїть. А я як керівник САП, я не просто керівник прокуратури, я ще й процесуальний керівник. Отже, каже Холодницький, він сам може вирішувати, що розголошувати, а що ні. Та всередині будівлі з ним не згодні. Там очільник САП проводить менше години, від слідчих дій усе-таки відмовляється через недовіру. Офіційно йому інкримінують 2 статті – розголошення даних і примушування свідка давати покази. А розслідування почали за статтею про хабарництво. Виявляється, що я в когось десь вимагав якийсь хабар, тільки я не розумію, в кого, і мені про це не кажуть. Це кримінальне провадження починалося, знаєте, як в церкві, за здрав'я, закінчить за упокой. Починали за тяжкий злочин, щоб взяти негласні всі чорушкові дії. І за 3 тижні наслухали на що? На легкий злочин? Чи на дисциплінарку наслухали? На розгляд дисциплінарна комісія має 2 тижні. Почувши про недовіру Холодницького вже по обіді, генпрокурор усе-таки змінив підслідність. Тепер справу вестиме Генеральна інспекція ГПУ. А вже завтра усіх трьох – Луценка, Ситника і Холодницького – чекають із поясненнями в парламенті. Олена Лунькова, Сергій Сивко, програма «Вікна», СТБ.